Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо з вами полірувальну машинку фрізер Sunshine P800B. Вона постачається в ось такому кейсі, оснащена замком, механізм якого виключає мимовільне відкривання. Набір багатофункціональний. У комплект входить блок живлення 1 ампер. Набір з наждачних насадок, перехідників 6 цангових зі сталі, різних пилок, шліфувальних насадок, насадок для гравіювання, такі ж з алмазним напиленням різних форм. Тример працює від мережі з допомогою блоку. Включається обертаючим вмикачем, можна коригувати швидкість оборотів від 5 до 18 тисяч. Потужність тримера 18 вольт. Добре і зручно лежить у руці. Дана кнопка використовується при заміні насадок. Дана машинка-фрізер стане ідеальним помічником при роботі з дрібними деталями.